крутиться я. Ой! Ей, допоможіть хто-небудь! А ти розкричався зранку. Я боюся висоти. Сонях? Ей, котику! Я вже не хочу насіння, спустіть мене! О! Викликай пожежників! Наші вже побігли по допомогу. Мене звуть Озем Гнатич. Я хрубак тутешній. Фуй! Я кіт-воркіт, мандрівник. А ваші точно побігли по допомогу? Вже півгодини, як побігли. Ой! Взагалі-то не варто було насіння кидати у нашу землю. Ой! Ось воно й проросло за ніч. Мяу, то так не буває. Але ж таке виросло. Це все наш чорнозем. Він у нас чарівний. Що не кинь, все проростає. Слухай, як все було. Колись, в далекі часи, земля була тверда, як камінь. Тому на ній нічого не росло. І люди мандрували у пошуках родючої землі. І на цю землю, де зараз Україна, прийшов один з народів. Люди посіяли зерна, але знов на кам'яній землі нічого не виросло. Люди всі пішли далі, але один чоловік залишився. Він вірив, що з його зерна щось виросте. Кам'яного чарівника, якого звуть Камінь Скрізь. Він покрив всю землю кам'яною пустелею, а мене перетворив на зернятко. Та твоя праця, віра та терпіння подолали ті чари. А ця квітка непроста. Коли плоди дозріють, вони вибухнуть чорною землею. Зветься вона Чорнозем. На ньому буде рости все, що посієш. А мені час бігти далі, свої квіти сіяти, чорнозем розкидати. Дякую за землю. Дізналися про чарівний чорнозем люди та й оселилися на цьому місці. А село так і назвали Чорнозем. Наші саме туди за допомогою і побігли. За тиждень доберуться. Як? За тиждень? Що ж ти мовчав, що у вас ніг немає? Ей, що ви там базікаєте? Е, киш, це мій соняшник, я його посіяв. Ану, киш звідси!